160 років з дня народження класика української літератури. 17 вересня нащадки Михайла Коцюбинського, представники громадськості, культурні діячі традиційно прийшли вклонитися та покласти квіти до могили видатного письменника на Болдиних горах. Правнук Михайла Коцюбинського Ігор розповідає, що для їхньої сім'ї Чернігів є рідним містом із особливою історією. Саме тут 15 останніх років Михайло Михайлович жив і створював свої найкращі твори, серед яких «Тіні забутих предків», «Інтермеццо», «Фата Моргана», «Сон», «Цвіт яблуні» тощо. Чернігів, власне, він був один із культурних центрів, міг конкурувати навіть з Києвом. Тут проживали такі відомі письменники і літератори, як Борис Грінченко з дружиною Марією Загірнею, Микола Вороний, Микола Чернявський, Володимир Саміленко, поет. Довгий час в Чернігіві мешкав відомий художник Михайло Жук. Тому Коцюбинський, в тому числі, крім того, що з Чернігіва походила його дружина Віра Устимівна, можливо, тому він набрав Чернігів для свого проживання і потім влаштувався тут і працював. Відтак Ігор Коцюбинський зазначив, що у своїх творах український класик завжди закликав народ до об'єднання та збереження національної ідентичності. Письменницька діяльність Михайла Коцюбинського відзначається глибоким психологізмом та імпресіоністичним стилем, що дозволяло йому передавати найтонші відтінки людських почуттів та переживань. Коцюбинський був дуже великим гуманістом. Він ніколи не був революціонером, як в радянські часи намагалися його замалювати, історіографія радянська, на прикладі Фата Моргани. Це один із його творів. Він просто був прекрасний художник, новеліст і стиліст. Щорічно в день народження письменника у Чернігові відбувається вручення премії імені Михайла Коцюбинського у 6 номінаціях. У 2024-му в список лауреатів номінації «Проза» потрапив Василь Пабат з книгою «Світло далекої зірки». Почав писати ще у студентські роки, але вважав це такою несерйозною забавою. Власне, хобі це в мене було, яке потім з роками допрацьовувалось, усвідомлено додавалися якісь нові події. І пройшло вже достатньо часу, коли я озирнувся назад, то я побачив, що це книга не просто про особисте кохання, там ще, а і про наш такий неспокійний тоді час, коли народжувалася наша держава. І тому я намагався вже показати не тільки кохання молодих студентів, а і те, як вони жили, як вони приймали участь у національно-патріотичних акціях. Зазначимо, премію започаткували в 1992 році з ініціативи Чернігівської обласної організації «Спілки письменників України», Чернігівського літературно-меморіального музею-заповідника Коцюбинського та Чернігівського відділення Фонду культури. Кожен лауреат отримує диплом, пам'ятну медаль із зображенням Михайла Коцюбинського та грошову винагороду.